вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Друга спроба розпочати апеляційне засідання у справі Олексія Казимирова. В цьому залі колегія суддів апеляційного суду прийме остаточне рішення, чи залишиться Олексій Казимиров в СІЗО, чи піде додому під домашній арешт. Статус надзвичайної ситуації отримав каналізаційний колектор у середмісті Миколаєва. Як вирішують проблему – далі у випуску. 165 нацгвардійців повернулись до Миколаєва із зони проведення операції об'єднаних сил. Миколаївському апеляційному суді сьогодні вирішували долю Олексія Казимирова. Це була друга спроба провести засідання. 11 квітня засідання так і не розпочалось. В цьому залі колегія суддів апеляційного суду прийме остаточне рішення, чи залишиться Олексій Казимиров в СІЗО, чи піде додому під домашній арешт. Поки чекали на суддівську колегію, виникла суперечка між присутніми в залі активістами та матір'ю затриманого. Клітка, де мав знаходитись Олексій Казимиров, порожня. Затриманого не привезли. Суддя Оксана Куценко оголосила, що й клопотання не брати участь у засіданні від Казимирова суд не отримував. Засідання розпочалось. Сторона захисту надала квитанцію про сплату 205 тисяч у травні 2018-го, компенсації постраждалим ще за вироком суду семирічної давнини. Адвокат Вікторія Жоса наполягала, що її підзахисний вважав, що в якості компенсації буде його автівка. Необхідно зазначити, що вказаний автомобіль, транспортний засіб «Мерседес-Бенц», який зник зі спеціального майданчику, належить третій особі Горошко Вірі Миколаївні. І ніякого відношення до Казимирова вказаний транспортний засіб не має. Тому виникає питання, яким чином Казимиров сподівався через вказаний транспортний засіб, який не належить йому на праві власності, здійснити відшкодування. Надані адвокатами і посвідчення інваліда третьої групи. Також я прошу долучити до матеріалів справи ксерокопії з інвалідного свідоцтва Казимирова і копію довідки МСЕК, оскільки у своїй ухвалі суд першої інстанції посилається на те, що не підтверджена інвалідність. Судом першої інстанції це все було в режим онлайні розглянуто. Надавалась така завірена, надавалась для огляду оригінал. Тут чітко вказано те, що Казимиров отримує з 25 лютого. З 28 лютого 2018 року, коли у нього закінчилась друга група інвалідності, є інвалідом третьої групи. На ці документи прокуратура надала документовані заперечення. В матеріалах судової справи та клопотання міститься відповідь уповноваженого органу управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації від 29 березня 2018 року про те, що у Казимирова не підтверджена друга група інвалідності, оскільки висновки фахівців з цього приводу різняться, та йому було запропоновано здійснити обстеження в клініці, яка не знаходиться на території Миколаївської області. Водночас Казимиров від зазначеного обстеження категорично відмовився, а за направленням на дообстеження він не з'явився. Вказала прокурор на те, що діагнози постійно різняться. Колегія суддів, заслухавши клопотання і текст апеляції, оголосила перерву до 18 травня. Причина – судді беруть участь в інших засіданнях. Нагадаємо, Центральним районним судом Олексію Казимирову було обрано запобіжний захід тримання під вартою. У слідчому ізоляторі він перебуває з 5 травня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні рух автотранспорту вулицею Московською частково буде перекритий 3 тижні. Там проводяться аварійно-рятувальні роботи. Проміжок автодороги від вулиці Севастопольської до проспекту Центрального по Московській тимчасово закритий. Ремонт теплотраси.
вулицею Московською рухаються 5 маршрутів громадського транспорту. На час проведення аварійно-ремонтних робіт, які триватимуть 3 тижні, маршрути будуть змінені. Головний інженер Миколаївської теплоелектроцентралі Федір Шевченко сказав, при роботі намагатимуться залишати рух хоча б на одній полосі. Проте все залежить від стану труби та від того, скільки ґрунту необхідно дістати. В даний час виконуються земельні роботи на ділянці теплової мережі на розі вулиця Московська та вулиця Севастопольська. На подавальному трубопроводі є дефект, який необхідно ліквідувати для виконання в подальшому гідравлічних випробувань теплової мережі по вулиці Московська. Ремонтні роботи будуть закінчені орієнтовно на початку червня. Проблема була взимку цього року. Стався невеликий прорив трубопроводу для того, щоб ліквідувати найшвидше цю проблему. Був встановлений хомут. І на даний час ми ліквідуємо той хомут і виконуємо заміну частки цього трубопроводу. Проїзд вулицею Московською Миколаївська ТЕЦ обіцяє відкрити на початку червня. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація з аварійним каналізаційним колектором отримала статус надзвичайної. Про це сьогодні в ході робочого засідання повідомив начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Максим Грицаєнко. Попередня надзвичайна ситуація класифікована місцевого рівня. Подальше вже буде визначати експертна комісія. Ну, надзвичайна ситуація зареєстрована. Миколаївводоканалу виділили 2 мільйони гривень. Втім, аби ліквідувати аварію та її наслідки, треба ще 17. 2 мільйони – це ті кошти, які були виділені для ліквідації, для негайної ліквідації. Цих коштів недостатньо для того, щоб усунути проблему не частково, а один раз і назавжди. Перепоною для виділення коштів стали проблеми з документами. Фінансувати комунальне підприємство збираються з різних бюджетів. Раніше було простіше. Раніше було достатньо протоколу комісії ТПНС, рішення міськради, і можна було одразу вибирати підрядника. Ніяких тендерів, без конкурсів раніше не було прозоро цієї системи. А поки у місті шукають гроші на ремонт та розбираються з документами, жителі провулку суднобудівників, де обвалився колектор, живуть поруч із розритою ямою і скаржаться на неприємний запах. Квартирку ми відчинити не можемо, дихати нічим, ні на вулицю вийти, ні двері відчинити. І це все жалюка. Все це літо так буде. У мене онуку 3 місяці, ми його на вулицю не виносимо. А як його винести? Повністю завершити ремонт на проблемній ділянці обіцяють за 3 місяці після того, як до Миколаївводоканалу надійдуть кошти. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У «Миколаївелектротрансі» відбулось зібрання трудового колективу. На засіданні назвали ім'я нового директора комунального підприємства. Після зустрічі з депутатською комісією, після робочої групи, яка запропонувала мені кандидатури 3 номінантів, 2 кандидати відмовились від цієї пропозиції. У нас я підтримую пропозицію назначити на посаду директора підприємства «Миколаїв Електротранс» Євтушенка Володимира Вікторовича. Желаю вам творчості и экономических успехов на предприятии. Прошу вас, как коллектив, его любить и жаловать. Новообраний директор «Миколаївелектротрансу» Володимир Євтушенко, депутат Миколаївської міської ради та голова транспортної комісії. На посаду його призначили з терміном на півроку. Ну, я не знаю. Подивлюсь, потрібна буде і далі моя робота, моя участь у цій роботі чи ні. Мер подивиться, колектив подивиться. А головне, яке рішення я оберу? Сьогодні потрібно розбиратися у цій проблемі. Це повинен хтось робити, нею повинен хтось займатись. Хто це буде, я, Євтушенко, чи це буде Ісаков, це не важливо. Важливо ті завдання вирішувати, які поставлені перед підприємством. А вони, ви самі чули, сьогодні знаходяться у дуже важкому становищі. На зібранні миколаївський міський голова Олександр Сінкевич оголосив своє перше доручення новообраному директору. Перше завдання, яке буде моїм, як керівника міста, поставлене керівнику підприємства – вирішити питання з їдальнею, оскільки люди мають відчувати себе людьми, а не худобою, яку женуть на забій.
Колектив зустрів нового директора підприємства. За словами Євгенії Жури, голови профспілки працівників «Миколаївелектротрансу», головне, аби змінились звички, встановлені попереднім виконуючим обов'язки директора Віталієм Матвієвим. «Ми розпочали трудову суперечку проти Матвієва. Ми до цього працювали спокійно. Йшли люди з повагою, нас всіх поважали. Ми з задоволенням йшли на роботу. А сьогодні ми йдемо і не знаємо. Піднімаю слухавку, а там прослуховування. Я піднімаю свій мобільний телефон, а там прослуховування. Відчиняєш двері, а в тебе Левченко під кабінетом стоїть і слухає. Хіба так можна?» «Під кабінетом стоїть, слухає. Це разве можна?» Новий директор Володимир Євтушенко пообіцяв змінити ситуацію і розпочати з самого Віталія Матвієва та перевірки працівників, які були найняті під час його керування. «Я його звільню. Я зроблю все, аби він звільнився, щоб він не хвилював колектив, щоб не було ось цих от суперечок і не було невдоволень. І цю команду, що прийшла разом із ним, я попрошу піти». Колишній виконуючий обов'язки директора «Миколаївелектротранса» Віталій Матвієв ситуацію не прокоментував. На засіданні його не було. Офіційно він знаходиться на лікарняному. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. «165 військовослужбовців Національної гвардії України повернулись із зони операції Об'єднаних сил. Бойове завдання виконували на території Донецької області. Вояків разом з їхніми близькими та колегами зустрічала і наша знімальна група. На території частини Національної гвардії зібрались батьки та родичі військових. З хвилини на хвилину сюди заїде колона техніки, і вони зустрінуться». Володимир – військовослужбовець на пенсії. Каже, рішення сина піти служити на контракт підтримував. «Перший раз виїжджав на півтора місяця. Перший раз він поїхав на півтора місяця, а другий – на три місяця. Чекаємо з нетерпінням, хвилюємося. Він пішов з цієї частини за направленням до Харківської національної. Звідти повернувся назад. І потім у зону АТО». А от Вірджинія Миколаївна говорить, на таке рішення свого сина не очікувала. «Почувала себе, звичайно, дуже тяжко. Мені було дуже тяжко, дуже важко, умовляла. Але все одно він, треба. Я не можу більше говорити, вибачте». Хвилини очікування. «З зони проведення операції Об'єднаних сил військовослужбовці повертаються, виконавши задачу, поставлену вищим керівництвом. Порушення військової дисципліни не трапилося. Після цього військовослужбовцям будуть надані вихідні дні, близько 15 діб. Далі вони повертаються та виконують поставлені службові бойові завдання». Чутно сирени. Колона заїжджає на територію частини. Нацгвардійці виходять з автобусів, шикуються. Одразу переходять на плац. «Поздравляю з прибуттям на рідну землю! Молодці, втрат не було, майже всі виконували завдання. Добре, дякую вам за службу. Зараз з нагоди прибуття та відзначення кращих заступнику зачитати наказ». «Нашому полку, командир першої роти, майор Мошанський, за вашим наказом прибув». Серед нагороджених був і Денис Гіпік. Це була його четверта ротація. Спадковий військовий. Батько служить в цій же частині. «Моєю мрією всього мого життя було стати офіцером. Я її присвятив ще з самого малку. Ще з 9 класу пішов зі школи і поступив до військового ліцею у місті Києві. Після чого, як правило, всі з військових ліцеїв вибирають своє майбутнє життя у різних родах військових формувань. Я вирішив відійти до служби до внутрішніх військ». Попереду 2 тижні відпочинку, але командування попросило військових не вимикати телефони. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини.
А на Донеччині в Світлодарську миколаївські ветерани антитерористичної операції разом з місцевими активістами та школярами на повітряних кулях запустили в напрямку Донецьку та Горлівки прапори України та скриньки з патріотичними листівками. Акція відбулась на честь Дня Перемоги. Таким чином, патріотично налаштовані українці вирішили нагадати жителям тимчасово окупованих територій про те, що за них не забули. А також, що державні кордони країни порушені і за їх відновлення ведеться збройне протистояння, говорить ініціатор акції Сергій Веремеєнко з псевдофартовий. За розрахунками організаторів, жовто-блакитний та червоно-чорний стяги мали дістатись місця призначення приблизно за півгодини. Їх розміри 18x9 – це 162 метри. Квадратних кожен. Слід за державними символами відправили колонки, з яких лунав гімн України, та механізовані скриньки з листівками. Технічний це гель. Технічно це гелій. Великі кулі здорові, вони також були патріотичного кольору, синьо-жовті. Наповнюються гелієм, прив'язуємо до вудки, до прапору, кулі відповідно кріпимо до прапору і летить до себе додому. А колонки з листівками, там же Борода вигадав механізм. Через будильник замикання, відривається нитка, відчиняється скринька і все приземлюється. Але долетіло. Знаємо, що долетіло. Там навіть була спецоперація зі збору цих листівок, щоб вони не потрапили в руки людям. Вони намагались їх швидко зібрати, але швидко в них не вийшло. Миколаївських жінок привітали з їх міжнародним святом – Днем Матері. Які сюрпризи підготували для них – далі. П'ятий рік поспіль для миколаївських жінок організовують святковий концерт. Дітки наші маленькі будуть сьогодні вітати від наймолодших до найстарших. Даруватимуть і вітатимуть сьогодні не тільки своїх мам, а й мам, яких ми сьогодні запросили. Це мами соціальних верств. Тут сьогодні будуть і переселенці, будуть мами дітей-інвалідів, багато-багатодітних сімей будуть. А вітали миколаївських мам діти з багатодітних родин, переселенці, діти воїнів АТО та інваліди. Серед них Домініка Сірінова. Дівчинка розповідає, довго готувалися. І сьогодні хоче привітати найдорожчу для себе людину. Хочеш сьогодні привітати да. свою маму? Угу. Скажи. Да. Сімдесят дві дитини виступали перед миколаївськими мамами. Вітали їх, співали та танцювали. Вони знають, що сьогодні День матері. Вони знають, що сьогодні День матері. Повинні станцювати для своїх мам. Але так само я їм пояснила, що будуть присутні інші мами. І кожна дитина, ну, не має чужих дітей. І ось кожна дитина, ось цей шматочок тепла і танцює для своїх батьків. А також дарують і вітають інших мам. Глядачі не приховують свої емоції. Розповідають у захваті від концерту. Внукам ми прийшли сюди на цей концерт вдвоєм. Нас сюди запросили, соцзащити. Нам дуже приємно, що він побачить, звісно, такий концерт, так як ми так не часто не ходимо на концерти, то нам дуже приємно буде на цьому концерті бути. Це здорово, це приємно, це розкішно. І ось я зараз говорю, навіть сльози виступають, тому що це класно. День мами – це такий, коли хочеться всіх обійняти, подякувати всім мамам, бабусям і всім іншим. Дуже приємно, тому що саме більше праці вкладує мама в свою дитину. Тому для мам це свято дуже приємно. Наступного року організатори обіцяють зробити концерт масштабнішим, аби привітати ще більше жінок та подякувати їм за їх нелегку працю. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цю годину це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.